Добрий день, я Савайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую в закриту групу Viber. Якщо ви замовник і шукаєте найкращих майстрів, запрошую у відкриту групу Telegram. До мене часто звертаються плиточники по питанню, а який диск застосувати для різу, для різних різів керамограніту, плитки тощо. Звісно, я раджу, який диск в залежності від обставин. Але для того, щоб ви мали уявлення, і для того, щоб мені, можливо, не розповідати два рази, я зараз спробую розповісти про торгову марку Дістар. Це українська торгова марка, українське виробництво, розміщене в Полтаві, які диски вони випускають, і які краще купляти. Але перед цим хочу звернутися до всіх цивілізованих людей. Росія напала на мою країну, Україну. Росіяни вбивають українців. Росіяни захопили землі моєї країни. Тому не спілкуйтесь з росіянами, не беріть їх на роботу. Не купляйте нічого у росіян і не продавайте нічого росіянам. Взагалі, якщо бачите росіянина, відразу вказуйте йому шлях за руським кораблем. До вашої уваги диски. Звісно, зараз самий найпоширеніший матеріал – це керамограніт. Для різу керамограніту за допомогою болгарки, за допомогою ручного різу, без застосування шин, підходять ось такі диски. Це традиційний естет і його нові версії Естет Ліон і Естет версія 2.0. Версія 2.0 і Ліон – це зовсім однакові диски, просто різні написи. Але чим вони відрізняються? Якщо естет любить 11 тисяч обертів і не менше, то естет Ліон вже може працювати при 10 і навіть при 9 тисячах обертів. Є різні кутові шліфмашини. Зазвичай кутова шліфмашина потужністю 1200 і більше Вт, якщо на ній написано 11 тисяч обертів, то цій потужності вистачає, щоб підтримувати оберти на 11 тисячах. Тим більше, якщо є на болгарці стабілізація обертів в залежності від навантаження. А в машини з невеличким обхватом, які частіше користуються плиточники, немає ні стабілізації обертів, не вистачає потужності. Тому, якщо у вас потужність 700, 800, 900 Вт, краще, мені здається, купляти ось такі оновлені диски, версія 2.0 і Ліон. Вони краще працюють на обертах 8, 9, 10 тисяч. Тому що під навантаженням оберти у болгарки можуть падати аж на 30%. Пам'ятайте, що коли ви ріжете, краще занурювати болгарку повністю, тим вона краще охолоджується і краще працює. Звісно, є альтернативи. Якщо у вас треба вирізати інсталяцію, застосовуються ось такі диски Елеганти. Елеганти дає дуже якісний різ, але швидкість різу в них досить невелика. Але він може працювати з різною швидкістю. І тому маленькі кутові шліфмашини з невеличкою потужністю дають дуже якісний різ. Тому що тут два фактора. Тому що діаметр диску маленький і крутний момент виходить великий. І вони, в принципі, постачальник Дістар каже, що вони можуть працювати і на більш понижених обертах. Перфект – це нова розробка, це складна розробка, також вона не можна використовувати на шинах. Не рекомендує, можна, але не рекомендує. У неї різна структура алмазів. Її особливість, що алмази, я так розумію, на торці стоять більш великі, по бокам більш маленькі. Вона не призначена для шліфування, вона призначена для різу вручну, але для магістрального різу. Ви болгаркою, вона доволі товста,
але вона дає мінімально сколів. І вона, коли ви заглиблюєте, вона стає як на рельси. У неї немає такого виляння, яке присуще до естета і до тоненьких дисків, а вона дуже чітко ріже по прямій. Це досить цікавий диск. Також вона досить адаптована для різних кутових шліфмашин. Звісно, краще для неї, вона тяжка, велика, 125-й диск, застосовувати шліфмашини болгарки потужністю від 1100 і більше, але вона буде працювати, можливо, трошки гірше, із 900 ваттною. Так, це група болгарок, тобто група дисків для різу кутовими шліфмашинами вручну. Слідуюча група дисків, невеличка група з 2 дисків, призначена як роботи в ручному режимі за допомогою болгарок, але їх можна ставити уже і в паркетки на шини, і в каркаси для різу, магістрального різу керамограніту, непреривного різу керамограніту. Мультигрес – це доволі, скажімо так, надійний, він дуже давно випускається диск. Він любить більш потужні болгарки потужністю 1200 і більше. Диск Grassmaster вже нова розробка, і він може працювати з менш потужними болгарками потужністю 900, 800 і 700 Вт. Якість різу, як на мене, у них приблизно однакова. Можливо, Grassmaster в чомусь перевищує мультигрес, але це залежить від матеріалу. Матеріалу йдуть порознь. Також рекомендують їх повністю занурювати в матеріал. Слідуюча група дисків – це диски для різу фасочки, для різу під кутом 45. Як не дивно, дотепер мене ще майстри питають, а можна відразу знімати кут 45, різати 45? Ні, не можна. Спочатку треба відрізати по прямій, а потім ви вже залишаєте відверху або емаль і від емалі 2 мм слой і знімаєте фасочку. Для цієї мети у Дістара розроблені 2 диска. Тут ці диски розроблені різні технології їхнього виробництва. І тому традиційний Edge Dry це стара технологія, надійна, у нього ресурс більший. І економ-варіант є прогрес. Вони, в принципі, якщо вони нові, вони однаково працюють. Вони обидва можуть працювати з різними потужностями шліфмашин. Вони не бояться падіння обертів, обидва не бояться. Але, яка цікавинка, якщо алмазний слой однаковий з 2 сторон у Edge Dry, то у прогреса він на зворотній стороні менший. Тому, якщо Edge Dry можна різати вручну по прямій, якщо Edge Dry можна різати магістрально на шини, на каркаси, на паркетки, то прогрес призначений тільки для різу під кутом 45. Якщо Edge Dry можна незначно підшліфовувати, але дуже невеличкі об'єми підшліфовування, краще для шліфовування застосовувати ось такі традиційні фрези від Distar, то прогрес ні в якому разі не можна підшліфовувати. Але ціна у прогреса дуже комфортна, але, звісно, є завжди але. Є ще диски у Дістара для зняття швів між плитками. Це дуже тоненький диск 0,8 мм. Наші ж плиточники, вони беруть ці диски не тільки для зняття міжшовних швів, а для різу. І деякі плиточники мені казали, що добивалися дуже гарних результатів. Дуже якісний різ відбувається оцим тоненьким диском 0,8 мм керамограніта. Я так розумію, вони використовують його по функції елеганта і добиваються успіхів. Тому ось такий цікавий диск, дуже тоненький 0,8 мм. Звісно, він розрахований для недовгого різа або тонкого керамограніта, але основне його призначення – це шви. Звісно, для роботи з водою застосовуються
для станків, які подають воду в зону різу, застосовується Hard Ceramic Advanced 115. Це найкращий диск, взагалі, який існує для різу по прямій, без колів на станків типу Shijing, Ванделі або GTM. Краще нього не існує. Але, на жаль, немає диска для того, щоб різати кут 45 для цих станків. Тому люди беруть диски D-Star Edge Dry і 115 або 125 і ріжуть. Коли вони ріжуть, вони добиваються більш-менш гарного результату, коли немає обільного подання води в зону різу. Якщо воно комбіноване, наприклад, якщо ви поставите в Ванделі 115, там не так сильно омивається водою той диск, і він буде прекрасно працювати. А якщо ви поставите цей диск в рубі, наприклад, паркетку, яка обільно поливає водою диск, то він дуже швидко засалюється. Що таке засалюється? Він забивається керамогранітом, і його треба вскривати. Як вскривати? Дуже просто. Це вже давнім-давно всі знають. Насухо диск має порізати силікатну цеглу або абразивний камінь з середньої абразивності. Звісно, є ще ось такі диски, які диск випустив дуже обмежену кількість, але їх треба поставити десь собі в сервант. Це якісні диски, але в мене вони є. Так що звертайтесь до мене. Можливо, я ще що і забув сказати, тоді вам розповім це очно. Я продаю весь спектр витратних матеріалів по D-Star і інших виробників. Можливо, щось пораджу вам, коли ви звернетесь. Але це не головне. Головне, якщо ви не тримаєте зброю, то, будь ласка, допомагайте ЗСУ. Нам треба вигнати російську нечисть з нашої країни. Слава Україні!